Сьогодні в Палацу культури «Шахтар» міста Роденське зібралися люди, які присвятили своє життя вуглевидобутку. Цей рік для працівників вугільної компанії «Краснолиманська» був непростим. З багатьма труднощами довелося зіткнутися, але колектив вистояв і до святкування Дня шахтаря підійшов черговими трудовими досягненнями. Одним з яких стала заміна вентиляційної системи. Провели монтажные работы, смонтировали при работающем старом вентиляторе, смонтировали новую вентиляционную установку. Произведена была замена, конечно, огромный труд огромного количества людей, подрядных организаций. А следующий год, конечно, будет еще более сложный. У нас монтажи трех добычных участков, трех лав, мощных лав. За 8 місяців видобуто 1 600 000 тонн вугілля. Останній раз таких результатів шахта досягала у 2004 році. Колектив росте і розвивається. Створюються нові робочі місця. Приділяється велика увага соціальній сфері. Фонд заробітної плати збільшився в кілька разів. По объему производства шахта очень достойно сейчас работает, и коллектив достойно получает зарплату. Я смотрю по состоянию ДК, очень красиво отстроен, отремонтирован. Это все заслуга коллектива, полученная в результате упорного и кропотливого труда. Тож напередодні професійного свята знак «Шахтарська слава», а також грошові премії отримали 45 працівників Краснолиманської. Також за результатом конкурсу «Кращі за професією» 50 співробітників отримали сертифікати на придбання цінних подарунків. Я вообще был сторонник для того, чтобы подарить там, ну, хотя бы 3-4 автомобиля людям. Так это должно быть. То есть шахта уже в состоянии это сделать. Ну, учитывая сейчас экономические ситуации, это решили остановиться на подарках, такие как холодильники, телевизоры, стиральные машины. Вот. На это мы не жалеем денег и стараемся, чтобы люди понимали, что мы их ценим, их труд уважаем. З вітальним словом до гірників звернувся народний депутат України Юрій Береза. У важкий момент Юрій Миколаєвич підставив своє плече і допоміг підприємству стабілізувати роботу. Із того шляху, який ми визначили, ми не зрушимо. Ніхто чужий не прийде і не буде грабити ту шахту. Трудовий колектив є, генеральний директор є, команда працює. Я горджусь дружбою з вами. Завдяки злагодженій роботі нової команди на чолі з генеральним директором Костянтином Кисельовим, співробітники Краснолиманської, а разом з ними тисячі сімей сьогодні з впевненістю дивляться в майбутнє.